Бій за пояс чемпіона світу серед жінок у ваговій категорії до 52 кілограмів. Ladies and gentlemen, welcome to the main event of this evening. Bout for the title of champion of the world in strawweight division. І зараз у червоний кут гексагону запрошується боєць із Чехії. And now making his way to the cage from the Czech Republic, Simona Zakupova. 51 кілограм 900 грам. У синій кут гексагону запрошується діюча чемпіонка світу із України. And now joining us from Ukraine, champion of the world, Світлана килограмма 300 грамм. Чехії. Їй 40 років. Зріст 155 сантиметрів. Його професійний рекорд – 6 перемог, 5 поразок і одна нічия. Діючий чемпіон Англії з Muay Thai представляє два клуби – Ronin MMA і Fight Zone London. At right side of me, at the red corner, fighter from Czech Republic. She 40 years old. Her height 155. She represents Ronin MMA and Fight Zone London tier. She is current champion of England of Muay Thai from Czech Republic, Simona Zakupova.
поруч від мене боєць з України. Їй 21 рік, зріст 157 сантиметрів. Професійний рекорд – 9 перемог і 3 поразки. Діюча чемпіонка світу за версією World WFC із Кам'янського представляє Adrenaline Fight Club. At left side of me in the blue corner, fighter from Ukraine. She's 21 years old, her height 157 centimeters. She represents Adrenaline Fight Club from Kamianske and the current champion of the world, Svitlana Kosin. Your referee, Vladimir Shimarov. Fighters to the center. Бойці на середину. Shake your hands. Пожали руки. Listen to my orders. Внимательно слушаем команды. Protect yourself all the time. Все время следим за защитой. Good luck. Удачи. To your corners. По углам. Судья готов. Судья готов. Судья. Готово. Are we ready? Що ж, чи зуміє чинна чемпіонка зберегти свій пояс проти досвідченої Сукубової з Чехії? З Чехії та Лондона, як писали в 12 стільцях. Чемпіонка Англії з Муай-Тай, чинна чемпіонка. Тобто з ліктями та колінами все в порядку у неї? Так, хоча на розігріві, на випробуванні гексагону з тренером, вона здебільшого відпрацьовувала борцівську техніку. Ну, напевно, відповідаючи на виклик характеристиками чинної чемпіонки. Непогану відповідь Віку викинула українка. Ще одна добра зустріч. Більш потужні удари українки. І ще раз через руку справа. І зліва. Непоганий початок. І вже партнер трансляції База Бет, база ставок на спорт. І така неприємна вже гуля на лобі Сукупової, здається, виникла. Чудовий контрвипад у виконанні Гоцик. Ну, заряджена така українка зараз. Вийшла вона в хорошому такому бійцівському настрої на цей поєдинок. Принаймні, пояс віддавати не збирається, це точно, і це не може не тішити. І водночас не лізе куди не треба. Тобто намагається працювати там, де дотягується. Чітко, без метушні. І робить це розмірено і раз за разом, переграючи Сукупову в моментах, які могли б бути спірними. Дуже, дуже хороша швидкість для ударів. Практично не працюють дівчата ногами. Поки що. Фактично маємо такий собі кулачний бій на дистанції. І зліва боковий на зустріч. Ну, пощастило Сукалові, що не влучила Гоцик. А зараз не пощастило Сукалові.
сказати, що з Кам'янського, проте зараз вона тренується у Львові і виступає за львівський клуб. Ще одна іменита українська спортсменка Лена Овчинникова, чемпіон світу з муай-тай та переможниця багатьох міжнародних турнірів. Дуже яскравий боєць жіночої статі, яким ми всі можемо пишатися. Трошки вже почала промахуватися Світлана Гоцик. Сподіваємося, це не тенденція, просто момент. Слід зазначити, що це почалося, коли вона почала бити серію бокових ударів. З прямими в неї було більш-менш все гаразд. І пішла в боротьбу Гоцик. Спробувала принаймні фронт-кік на зустріч. І збила руку своєї суперниці. 10 секунд, 10 секунд. І знову на зустріч Світлана Гоцик. Ну що ж, раунд за Українкою. Поспішати немає куди з іншого боку. 5 раундів у нас, ще 4 попереду. Друга п'ятихвилинка. Гематома на лобі у Сукупової. Тримає на дистанції суперниці українка. І демонструє дієвість цього правила про те, що той, хто атакує, зазвичай має більші втрати за інших рівних умов. Багато зустрічних ударів пропускає зараз Сукупова. Начебто пресингує, начебто зайняла центр рингу, але позначки в своїх записках пічні судді, очевидно, роблять не на її користь. Цей тиск, це накочування постійне з боку Сукупової, яке починається зазвичай з центру гексагону, також воно виснажує. І бачимо, зараз влучила Сукупова, але виконує підок українка і, можливо, зараз спробує в боротьбі виснажити суперницю, яка старша, причому значно старша, як ви бачили, за Світлану. Я ж 3 чи 4 секунданти працюють зараз своїми голосовими зв'язками для Світлани. Незрозуміло, кого вона має слухати.
Давай піднятися, сукупові. Зараз тричай вправо, зараз тричай ззаду, ззаду тричай. Да. Не спіши, не спіши. Двіяться, не стоять на місці. Стой! Не стоять, подними руки, не стой на місці. Не стой на місці. Стой. Репота, гавки на пота. Падає Гоцик. Затих був на... Затихла була на мить публіка після того, як піднялися спортсменки. А тепер же в незручному становищі. Намагається в'язати Суповий Гоцик. Контролює шию. Контролює руку. Скрестила ноги за спиною. Але Суповий б'є і б'є в одну точку. І це боляче, вочевидь. І перевертає. Перевертає больовий на лікоть. І виконання больового. Терпить. Щось мені страшно за Сукупову, оскільки має вона характер такий, що не здасться. Мені здається. Хоча досвід мав би змушувати її берегти здоров'я вже в такому віці. Ну і бачимо переходить з прийома на больовий. На лікоть Світлана Гоцик на щось інше робить. Контролируй її руки, контролируй. Намагається відбивати ноги українці Сукупова. Екшен. Чеська спортсменка з ударами. Входить, але піднімають в стійку. Світлану. От в другому раунді вже не все так однозначно, як в першому. Прикро, звісно, що не вийшов больовий прийом у українки. Страшно просто уявити, що ще попереду у нас третій, четвертий, п'ятий раунд. Більше 15 хвилин. Сукупного екшену. Ну що ж, бачимо демонстрацію фізичної форми, певна форма психологічного пресингу. Стоїть протягом перерви Сукупова і напів лежить, напів сидить і важко дихає Світлана Гоцик. Я все получается, надо собрать. Що ж, Симона Сукупова дуже мудро вчинила. Вона на початку віддала ініціативу українці, дала вимагатися Світлані, а зараз поступово починає. Можливо, дала вимахатися силовими ударами, але все ж вона пресингувала, теж діяла. Я не знаю, чому вона настільки... Є, в принципі, одне пояснення, оскільки Світлана намагалась виконати прийом, атакувала, тобто Сімона захищалася, то просто блокувала якісь дії. Тож в таких умовах Світлана і витратила більше сили. Поки що на зустріч непогано працює українка. На початку третього раунду. Три рази, Свєта! Три!
Дуже добре двійку виконала на зустріч українка і через руку ще раз. Але таке відчуття, що Сукупову просто так ударами не вкладеш. Тому що насправді дуже потужні удари пропускає Сукупова, зараз вже і контратакує небезпечно. Аперкот несподіваний для Сукупової вилетів у Світлани Гоцик. Зараз додала трошечки і не позаздриш чеській спортсменці. Втім, Сукупова продовжує йти вперед, не зупиняється і цей тиск. Він і надалі чиниться з боку претендентки на титул. Не полишає очікування, коли ж закінчиться це. А ось і тайський бокс у виконанні Сукупової прихопила і такий тайському клінчі пробила коліном. І одразу опинилася на підлозі українка. Прихопила, вдарила коліном, опустила на підлогу таким неамплітудним, не різким китком і продовжила роботу зверху, оскільки у нас тут ММА, не тайський бокс. І таке враження, що от пропускає ці удари Сукупова, але і аби що. Ну, пишуть там щось собі судді, та й пишуть, а я буду йти вперед і робити своє. Значить, зовсім вони її не цей, не зачіпають. Не полишається очікування, коли ж настанеться втома металу цього маленького зла. От таке 40-річне зло, яке переслідує нашу 21-річну чемпіонку і аж ніяк не хоче стишувати обороти, хоча вже... А як добре зараз пробила українка. І такі нетривіальні зв'язки, удари водночас і рукою, і ногою, а то і двома руками водночас удари. Свого часу показали мені на практиці такі удари, дуже неприємна річ, ніколи ти не чекаєш. Дивишся, коли по рівням працюють. Так, раз за разом, а коли одночасно б'ють згори і знизу, ти концентруєшся на якомусь одному рівні. 40 секунд, Свєт, заходи в сторону! В сторону заходи! Робота, Свєта! Треба зараз звільнити руки Світлані, але відпускає вона Сукупову. Сукупову перепрошую. І ще один прохід в ноги. Ні. І спролить Сукупова. Навантажує. Yes. Сукупова зверху. Намагається якось утилізувати цю позицію. Розбиває оборону Світлани. Не дуже гарна пропозиція. Чи то пак порада терпіти? В цій ситуації, здається, до кінця інших варіантів не було, там, мені здається. Захищатися, терпіти. Захищатися... теж варто, але в даному випадку потерпіти теж не завадило. Ногами.
жорсткий задній, тільки в цель, тільки на цель. Ти поняв? Хай! Четвертий раунд. Я б порадив Світлані попрацювати на дистанції, на стійці, не викидати ноги, а переважно от руками назустріч. Добре у неї це виходить. Можливо, ближче до кінця раунду піти в боротьбу. Але це вже залежно від відчуттів, від кондиції. Бій складний. В принципі, ніхто і не очікував, що він має вийти легкою пробою. Лоу-кік у виконанні українки. Але ногами більш переконливих, на мене, працює все-таки чеська спортсменка. А от боксерська техніка, короткі серії з двох, з трьох ударів на зустріч – це саме те, що виходить у Світлани. Більш механістично, в сенсі швидкості і потужності ударів, працює Сукупова. Напрацьовано воно в неї, напевно, краще. Але наша молода чемпіонка дуже-дуже різко, дуже вчасно реагує на її атаки. І реагує успішно. І про це свідчить зовнішній вигляд її суперниці. Такий дуже, як би мовити, промовистий. Але що, де і корпус? Сирина на боку! Ні, Світа, задній по корпусу. Задній жорсткий. Але усіляко намагається демонструвати Сукупову. Не зачепили її усі ці пропущені удари, вона йде вперед. Просто невтомний кіборг якийсь. Така незламна спортсменка. Треба зустрічати, не можна підпускати і давати працювати Сукупові. Два ззаді, два ззаді, повторяй ззаді. Знизу ззаді, піднімай. Ще раз ззаді. Тому що боротьба забирає більше сил набагато, особливо якщо в боротьбі не вдається панівне становище займати і тебе б'ють просто згори. Як ти казав на початку, зручно, що і слушно, що оця постійний пресинг, ці постійні атаки виснажують. Єдиний спосіб якось їх пережити, це кожного разу завершувати їх на свою користь. Дуже погано склалася ця ситуація, тому що там готова була колінами бити чеська спортсменка, але і зараз теж вона домінує. Треба притримувати, треба в'язати руки, не дати працювати. Врешті-решт, яке б це маленьке зло не було сильним, а це ж теж людина. Її витривалість не безмежна. А це четвертий раунд, а раунди тут по 5 хвилин. І затуманний погляд у Світлани Гоцик. Але чудова реакція. Чудова реакція. І правильно викидає вона удари на зустріч. Задня рука! Ти ж що я тримаю? Задня рука! Іди оцінки, бігайся! Задня рука! Рухи в ноги, який забирає багато сил і, напевно, з якого навряд чи щось вийде. Ну, тут, можливо, треба просто перечекати, передихнути. Коліна і лікті підключає Сукупова. Відбиває м'язи. Важко стояти і падає Гоцик. Стендап. Дає трохи виснаження своїх атаках. Сукупов взагалі здивований був, що вона відпустила Світлану в цій ситуації. Майже не рухається, на жаль. Світлана Гоцик зараз руками
десь перебуксовує, але стоячи на місці це буде важко робити, тому що так планомірно тисне, як власне від самого початку це робить Симона маленьке злосипова. І Гонг перед останнім раундом. Треба набратися сил, набратися повітря і проявити характер в останньому раунді. Просто вяжись. Не давай ей локтями бить, не давай руками бить. Завязалось и все. Соберись, блядь, у тебя один раунд собрался. Работай. Поводят себе комментаторы, но, правда, слід підняти максимально можливості нашого бійця, нашої чемпіонки. Адже ми бачимо, що не таке вже і маленьке це зло, котре зараз протистоїть Світлані. Зло, звісно, відносне. Світлана називає так Фенікс, тобто може відновлюватися і з попелу поставати. Ну, значить, спочатку їй потрібно було спалити, щоб вона трохи не догоріла. Добре, дуже добре. Такими силовими ударами зустрічає українка суперницю, але зараз контролювати ногами зараз слід свою суперницю в цій ситуації, хоча б таким чином притримувати. Досить це ефективно може бути, просто це треба робити з-під руки суперниці, тому що висковзне зараз і продовжить атакувати нашу не готову, можливо, до такої довгої дистанції чемпіонку. Не очікувала вона такої серйозної опозиції, можливо. Ну і Симона показує, як я бачу, класику для себе. Не хапає зірок з неба, проте тягне максимально дошкульно, максимально. Ну, прохід в ноги, який котре не закінчується нічим для українки, лише втратою сил. Його необхідність я поставив під сумнів, втім є час зараз біля сітки віддихатися, трошечки перепочити, щоб потім у стійці продовжити те, що добре виходить, а саме зустріч короткими серіями. Передусім ставку треба робити на удари руками. Лоу-кік зайвий тут був, а от правий боковий чудово зайшов. Зайвий, не зайвий, але він був влучний, ефективний. Одразу ж на зустріч пробила чесно. Інший лоу-кік. Відвоювала, тобто. От молодчинка, це добре. Дивуюся стійкості насправді Сукубової, тому що ну, стільки ударів вже пропустили. Чисто силових ударів скільки. А от і Фенікс. А от і Фенікс, так. І тут треба бити, демонструвати активність. Бажано не правильно кажуть секунданти стучі. Тобто не бий оцих вже ударів боксерських кулаками, просто товчи молотком її, просто працюй, працюй. А судді тобі цього не забудуть. Не бажано взагалі не чекати закінчення поєдинку і не віддавати на волю суддів. А от уже зеркальна відповідь Сукубової. Сукубова вставляє лікті, теж в неї своя фішка роботи зверху.
максимально зробити дискомфортним перебувати в ринзі взагалі і продовження поєдинку для суперника. І все, що, зараз буде спроба вивести. Плече вилізло. В даній ситуації, ну, правильно підказують, не потрібно. Потрібно її там тримати і бити. І бити, так, бити знизу. Ось саме так. Піднялася і Молодченка не дала себе зустріти на підйомі. І одразу перестріла. Молодченка, відновилася, відчуває, що кінець бою. І, ну, треба віддати все, виграти. Вона вирішує так, вирішує віддати усе, що має. Добре, дівчата добре. З характером сьогодні. З залізним характером. У кліці. Неймовірно. Знаєте, вперше я дивлюся, напевно, з таким азартом і задоволенням жіночий поєдинок. І ще прийом, треба довести цей прийом. Хоча б до сітки. Що я зробила? А тут спробувати піднятися і... Є. Молодчинка, молодчинка. Ну що ж. Бій завершено і чекаємо суддівського вердикту. Дякуємо дівчатам. Може, додатковий раунд? Ну, це жорстоко було б. Так, садистичний коментарій. Найкращий бій сьогоднішнього вечора. І так, жодного разу за всі перерви між раундами, а тепер і після раундів, не присіла Сімона Сукупова. Напевно, зовсім не втомилася. Що з маленьким злом слід бути обережним, воно ніколи не спить. Пані та панове, до того, як я оголошу переможця цього двобою, я хотів би запросити президента WC Володимир Тесля і віце-президент Денис Пєрч. Пані та панове, отже, рішення суддів. Ladies and gentlemen, judge's decision. Judge 1, 47-49. Judge 2, 48-47. Judge 3, 46-49. І переможець цього двобою. And the winner of this bout. And...